Цього посла просто не можна далі допускати до подальшої дипломатичної роботи. Будь-яка м'якша реакція показує навпаки часткову імпотентність тих, хто приймає рішення в Європейському Союзі. Це моя така думка. В ході широкомасштабного вторгнення ми неодноразово бачили, як Російська Федерація намагалась знову ж таки схилити там і західних партнерів до того, аби вони примушували Україну сідати за стіл перемовин. Зараз, як на мене, цю ініціативу перебрав на себе Китай. Чи можемо ми казати про те, що ми побачимо ще більше таких проросійських наративів, і знову ж таки їх буде там, умовно кажучи, педалювати в Європейському Союзі вже саме китайська сторона? Ну, очевидно, що зараз і Китаю треба відновлювати в тому числі і економічну співпрацю з Європейським Союзом. Якщо Китай буде вести таку ж риторику, як була оголошена протягом останніх днів, і не відсурається від неї, а хочу наголосити, що Китай є, на секундочку, ще й постійним, відповідно, членом Радбезу ООН, тобто подібні заяви, в тому числі, до речі, проти країни-засновниці ООН, якою є Україна, то ви знаєте, дійсно викликають сумніви. І тепер нам треба буде говорити не лише про необхідність виключення з Радбезу ООН Росії як держави-агресора, але й, очевидно, і КНР в майбутньому, якщо подібне не припиниться.